Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» вашій увазі радіонарис «Драма Карпатської України». Перед мікрофоном голова міської організації Конгресу українських націоналістів, наш позаштатний автор Ростислав Годь. Слава Україні! Чи чулись ви, любі браття, як боролось Закарпаття? Ще в 1270 році князь Лев приєднав Закарпаття до материнської землі. Є відомості про десятилітню війну 1310-1320 років закарпатських українців з мадярами під проводом свого наджупана Петра Петровича за злуку з Галицькою Волинською державою. Однак уже 1387 року і аж до розвалу Австро-Угорської імперії Закарпаття було, можна сказати, провінцією Угорського королівства. Свої прагнення до створення власної держави і воз'єднання українських земель після розпаду Австро-Угорщини в новітні часи закарпатські українці висловили однозначно. Це створили народні з'їзди в Любові під проводом Невицького 8 листопада 1918 року, Сваляві 8 грудня 1918 року, Сиготі 18 грудня 1918 року, ухвалу про злуку з Надніпрянщиною 21 січня 1919 року приймає і собор всіх русинів, живучих в Угорщині, що відбувся у Хусті. Але біда українського народу була в тому, що проживаючи на своїй споконвічній землі в самому центрі Європи, він постійно потрапляв у сферу імперських зазіхань могутніх сусідів. І тому в часи визвольних змагань, коли отримали свою незалежність більшість слов'янських, до того так званих недержавних народів, українці, у тому числі і закарпатські, не могли бути суб'єктом історії. Українські землі були вже поділені. На основі Сен-Жерменського договору від 10 вересня 1919 року Закарпаття увійшло до складу Чехословацької республіки. Це було добровільне входження, причому українське населення Закарпаття сподівалося на такі самі права в новоствореній державі, які мали там словаки, угорці та інші національні меншості. Досить сказати, що нечеське населення складало в державі 52%. Отже, питома вага національних меншостей була дуже значна. Цей період був дуже важливим періодом для становлення національної свідомості українського населення краю. Свідомості, яка зросла завдяки поширенню просвітницького руху на Закарпатті. Тоді тут працювали вихідці з усіх українських земель. Надніпрянці і галичани, буковинці і кубанці. Разом із свідомою частиною населення Закарпаття вони спричинилися до національного відродження срібної землі. Однак, на превеликий жаль, центральний уряд у Празі стосовно українського населення Закарпаття провадив подвійну гру. Коли спочатку він сприяв українським культурним течіям, то згодом, спочатку 30-х років, коли до влади прийшли чеські народні соціалісти, став штучно підтримувати москвофільство. Але український рух, спираючись на живий зв'язок із народом, на молоду інтелігенцію, що вийшла з народних низів, у противагу до старої інтелігенції і угрофільського священничества, здобув дедалі більші політичні успіхи. Саме в цей час в авангард на політичну арену виходять такі закарпатські українці, як Августин Волошин, брати Бращайки, Риваї, Штефан, Клочурак, Ганджера. Проте центристська позиція Праги посилюється. Саме з чехів, яких у 1930 році було на Закарпатті лише 30 тисяч, на 70-80% складався
урядовий апарат, чеські школи були уприлейовані, хоча до них ходили переважно єврейські діти. Угорщина постійно проводила ревізіоністську політику, де їй дуже допомагала угорська меншість, а також деякі москофільські і так звані русинський народ. Закарпаття, забуваючи, що ця теза дуже вигідна і угорцям, і полякам, і румунам, комуністи провадили пропаганду за приєднання до Союзу Радянських Соціалістичних Республік. А деякі москофільські настрої діячів захопились навіть ідеями фашизму. Під впливом міжнародних подій 1938-39 років у Чехословаччині настала політична криза, і уряд у Празі дав згоду на утворення на початку жовтня 1938 року автономного уряду на чолі з Бродієм, який через свою явно угрофільську позицію був замінений 26 жовтня 1938 року Августином Волошиним. Політична крада, якого було будівництво автономної карпатсько-української держави у федеративному зв'язку з чехами і словаками. За новим політично-правовим статусом Закарпаття, який визначався Конституційним законом від 22 листопада 1938 року, краєм мав керувати окремий автономний уряд, а законодавча влада мала перебувати в руках новообраного Карпато-Українського сейму. Внаслідок політичної змови між гітлерською Німеччиною і Хортицькою Угорщиною дійшло до так званого Віденського арбітражу 2 листопада 1938 року, який віддав Угорщині південну частину Закарпаття з містами Ужгородом, Мукачевом, Береговим. Столиця краю вимушено перенесли до Хуста, а 12 лютого прийшло до виборів до першого сойму Карпатської України, де значну перемогу отримало Українське національне об'єднання. Проголосувало 94% за тих, що мало право голосувати. Однак, обходжуючи Гітлера з обох боків, з усіх сторін угорці і поляки вели пропаганду за спільний угорсько-польський кордон. А для створення безладдя на Закарпатті Будапешт і Варшава поєднали зусилля диверсійних банд, що тероризували населення. Прага, замість того, щоб мобілізувати зусилля трьох складових частин союзної держави – Чехії, Словаччини і Карпатської України, зайняла абсолютно неправильну позицію, посиливши напруження між українцями і чехами. Соломіч, призначивши чеха генерала Прхалу міністром внутрішніх справ до Хуста. Ще у вересні 1938 року в Ужгороді було створено Українську національну оборону, яка після Віденського арбітражу у Хусті була реорганізована у Карпатську Січ, яку очолив Дмитро Климпуш. Вже 4 грудня 1939 року в Хусті відбувся перший з'їзд Карпатської Січі, що розглянув внутрішні організаційні справи, а 19 лютого 1939 року другий з'їзд, що продемонстрував військову силу, а 10-тисячного походу січовиків у столиці краю. Парад приймали члени уряду на чолі з Августином Волошиним. Серед промовців був і генерал УГА Віктор Курманович. Січові гарнізони було створено в особливо важливих пунктах краю – Королевим над Тисою, Іршаві, Торуні, Ставному, Перечині. Робітничі відділи Карпатської Січі мали завдання відбудувати дороги, пільнувати головний шлях Хуст, Довге, Свалява, Перечин. Жіночі відділи провадили вишкіл медичних сестер, що після відіграли велику роль у боях за незалежність Карпатської України. В ніч з 13 на 14 березня угорська армія розпочала воєнні дії на відтинку фронту в районі Мукачевого. Прем'єр Августин Волошин віддав наказ комендантові жандармерії видати резервну зброю Карпатській Січі. Натомість зранку 14 березня, коли відділи починають озброюватися, чеський генерал Прхала надає чеському війську наказ роззброїти Карпатську Січ.
14 березня Хуст пробуджується від пострілів гвинтівок і кулеметних черг. Чеське військо обстрілює будинок головної команди Карпатської Січі. В бою беруть участь чеські панцерники і легкі гармати. Звістка про це негайно доходить до всіх населених пунктів краю. Місцеві відділи Карпатської Січі починають роззброювати місцеву жандармерію і поспішають на допомогу до столиці. Бачачи такий всенародний здвиг, Пхала віддає наказ чеському війську припинити бої. Карпатська Січ повністю бере в свої руки охорону порядку в Хусті і в усій країні. А в цей час угорські війська на Мукачевському бітинку займають три перші українські села – Підгоряни, Кольчино і Коропець. Того ж дня Сейм Словаччини проголошує їх самостійність. Прем'єр Волошин мусить діяти негайно. Через Хустське радіо проголошує самостійність Карпатської України і оголошує мобілізацію. З усіх кінців до столиці підпішають добровольці. Карпатська Січ обзброює свої полки, які відразу ж вирушають на фронт. Карпатська Україна встає на захист своїх законних прав. Події розвиваються блискавично. Того ж дня, 14 березня, президент Чеської Республіки Добродій Гаха приймає протекторат Німеччини над чеськими землями – Чехія-Моравія. А наступного ранку німецькі війська окуповують Чехію без жодного пострілу з боку чеської армії. 15 березня у Хуспі відбувається засідання Сойму Карпатської України, який проголосив її як незалежну Карпатську Україну, республіку, і вибрав президентом Добродія Августина Волошина. Карпатську Січ проголошено Національною армією Карпатської України. Прийнято конституційний закон із 8 статтями. Хочу ще раз підкреслити, тоді було втретє на українській землі проголошено українську мову державною. Уперше це зробила Українська Народна Республіка, удруге – Західноукраїнська Народна Республіка. І лише восени 1980 року це було зроблено Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Законодавчо закріплено синьо-жовтий прапор, герб, який містив тризуб, і національний гімн «Ще не вмерла Україна». Мадяро-німецькі агресори ввечері 15 березня роблять ще одну спробу без боїв заволодіти Карпатською Україною. Німецький консул Гольфман передає Волошину телеграму від Гітлера, щоб територія краю була передана мадярам без боїв. Президент Волошин дав гідну відповідь. Хоч Карпатська Україна хоче жити в мирі зі своїми сусідами, однак зі зброєю в руках виступить проти всіх, хто задумав би порушити її свободу та державні кордони. Такою була воля народу. Вперше на шляху до опанування Європою і світом агресори отримали належний спротив. Закарпатці масами голосились до війська, однак не було зброї, а чехи не хотіли віддати її добровільно. Нагадую, що 14 числа Чехія здалася німцям без бою. Розпочалися важкі кровопролитні бої. Серед полонених мадярів було багато людей старшого віку. Це свідчило про те, що Угорщина тихцем заздалегідь проводила в себе мобілізацію. Важкі бої відбувалися на лінії Ужгород-Мукачево, Мукачево-Берегово-Виноградів. Проти крихітної держави, яка щойно народилася, було кинуто всю могутність озброєної, найсучаснішої зброї армії. Така була правда історії. 15 березня президент Волошин назвав військовим міністром Степана Клочурака, який призначив головнокомандувачем військ республіки полковника Єфремова. Переговори про оборону краю з командуванням чеських військ генералом Сватоком до нічого не привели. Генерал Пхала категорично заборонив робити це Сватоком і скерував чеські війська до Польщі, до якої накивав п'ятами і сам. Про героїчну оборону краю можна написати історичні дослідження, товсті романи. Вихованці Виноградівської вчительської семінарії, слабо навчені володіти зброєю, воювали як герої під Крутами,
під проводом свого вчителя, сотника Якова Голоти вмирали, але в полон не здавалися. На схід від Королева, приміром, точилися важкі бої на Копанському полі, усього за 12 кілометрів від Хуста. І з Виноградова до Хуста тільки 25 кілометрів. Однак хабадянські моторизовані об'єднання змогли дістатися сюди аж через 30 годин. Ведуть тяжкі бої за кожну 5 Закарпатської України. Хуст ударні частини змогли здобути лише надвечір 16 березня. І такі приклади можна проводити на всіх ділянках Угорсько-Українського фронту. Та ще був клопіт із чеськими військами. В Запіллі, себто в тилу, частини чеських військ озброїли місцевих мадярів, котрі вдарили ззаду і взяли Тячів, Тересву і Солотинські копальні. Це дуже погіршило зв'язок із Великим Бичковим, куди виїхав уряд держави і де мав організовуватися другий фронт. Уздовж північних кордонів на зустріч із мадярами сунуло польське військо. На карпатських хребтах лунало «Венгер, поляк, два братанки, як до шаблі, так до шклянки». У такій безвихідній ситуації січові частини в Бичкові переходять до Румунії. Румуни, розброївши і пограбувавши стрільців, передають їх у Бичкові мадярам. Хочу сказати сірі та чорні сторінки війни проти Карпатської України. Як це не дивно, усвідомлюючи, головним ініціатором каральних операцій над українськими активістами та учасниками Карпатської Січі на Закарпатті був Генріх Варта, начальник Генерального штабу Королівства Угорщина, угорець австрійського походження. Масштаб знущань над військовополоненими та українським населенням Закарпаття був таким сильним та неприхованим, що навіть політичне керівництво тодішньої Угорщини було заскочене такою поведінкою своїх військових. А в жахах було чого дивитися на території Закарпаття, зокрема в Бичкові, Великому Березному, Воловому, Міжигір'ї, Мукачеві, Рахові, Сваляві, Хусті, Чинодіві були облаштовані тюрми та тимчасові концтабори. Вони використовувалися в тому числі і для подальшої пересилки українців до таборів Вор'юрш, Лополош, Угорщина та Кривій поблизу Хуста. Угорські війська не тільки розстрілювали сотнями українців без слідства та суду, а займалися військовими злочинами проти мирного населення. Збереглися свідчення про це, що полонених розпилювали пилкою для деревини. Особлива жорстокість була до українських вчителів, військових, священників, вихідців з Галичини, які прийшли на допомогу братам-українцям Закарпаття, розстрілювали без суду та слідства. Особливо масово це відбувалося на Верецькому перевалі, де з одного боку українців розстрілювали польські військові, а з іншого – угорські. Деякі розстріли угорські військові фотографували і навіть знімали на кіноплівку. Вже 22 березня, на 7-й день окупації Карпатської України, сам прем'єр-міністр Угорщини Павл Текелі закликав генерала Генріха Верта до виваженості та гуманності. Однак начальник генерального штабу не поспішав зупиняти криваву машину репресій. Того самого дня до канцелярії Генерального штабу Угорщини прийшов лист від адмірала Вільгельма Канаріса, який був на посаді керівника німецького Абверу, в якому він вимагав перегляду ставлення до учасників Карпатської Січі, а також обурення через розстріли військовополонених. Гетьман Павло Скоропадський, який мешкав у передмісті Берліну, Ванзеє, написав гнівну телеграму Адольфу Гітлеру, який висловив протест проти окупації Карпатської України союзниками Німеччини. Зрозумівши, що не може вплинути на ситуацію, він створив спеціальний комітет допомоги українським в'язням в угорських концтаборах для усіх утікачів Закарпаття. Керівницею того комітету стала Єлизавета Скоропадська, дочка гетьмана Павла Скоропадського. Завдяки праці комітету було не тільки врятовано багатьох українських таборів, надано кошти, харчування або одяг, а й записано важливі історичні свідчення від утікачів. Навіть в часи найстрашнішої війни є місце для людяності, і ціна цієї людяності надзвичайно висока.
По інших ділянках фронту бої не припинялись. Середня лінія Карпатської України від Березнянщини через Сваляву, Воловеччину, Довге, Нересницю, Рахів мадяри змогли опанувати лише під кінець березня. Північну частину краю ворог захопить тільки в першій половині квітня, а прикордонну смугу з Галичиною здобули мадяри лише в травні. Численні відділи Карпатської Січі виступали в гори і розпочинали партизанську боротьбу, яка велася впродовж усього часу мадярської окупації. Довго воювали стрільці на Воловеччині під командою поручика Федора Тацинця, який сам загинув у бою. На Гуцульщині діяв загін під командою поручика Миколи Крупи, після смерті котрого команду перебрав хорунжий Олекса Ворохта. У цім відділі деякий час перебував і член головної команди поручик Степан Росоха. Січовиків, які під удари мадярів перейшли польський кордон, польська прикордонна сторожа розстрілювала на місці. За волю рідного краю добровольці йшли на певну смерть. Хоч противник переважав січовиків кількадесятикратно, як амуніцією, так і людьми. Це було доказом волелюбності українського народу. Спрацював генокод княжих і козацьких часів. Цей безмежний героїзм дивував світову громадськість. Хай і зараз, в часи наших виборів, спрацює наш генокод часів Козаччини, часів УПА, часів 39-го року Карпатської України, хуських військових, Карпатської Січі, княжої доби, Козацької республіки. Закликаємо до розуму, виваженості і прийняття рішення на виборах 31-го числа в користь української держави. Слава Україні! Героям слава! Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» ви слухали радіонарис «Драма Карпатської України». Перед мікрофоном був голова міської організації Конгресу українських націоналістів, наш позаштатний автор Ростислав Годь. А ми продовжуємо нашу радіопередачу. На її завершення вашій увазі наша реклама. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика зору у нашому місті 20 березня в Стрию по вулиці Соломії Крушельницької, 18, у міському будинку культури. Прийом за попереднім записом. Телефони для запису 097 357 58. 097 357 58 та 066 353 23 81. 066 353 23 81. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика у нашому місті 20 березня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Прийом за попереднім записом. Телефони для попереднього запису 097 357 58 та 066 353 23 81 097 357 58 та 066 353 23 81. Діагностика зору у нашому місті Центру відновлення зору Анатолія Сови 20 березня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Це була реклама на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу!